Assalamu alaikum Саглатер телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына сейретесін. Сізлер үшін мен Гульсум Халилова Чалышам. Витаю, селям алейкум. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, которая присоединилась к нашему эфиру. Это постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Тамила Ханум Ташева. Тамила Ханум, селям алейкум. Алейкум селям, доброго здоровья. Тамила Ханум, сегодня на протяжении 55 минут мы планируем с вами обсудить в целом российско-украинскую войну, все те процессы, которые происходят сейчас на территории временно оккупированного полуострова Крым, нашей родины, реинтеграции Крыма, деоккупации Крыма. Но в самом начале я все-таки хотела бы перекинуться с вами вместе на начало широкомасштабного вторжения, а именно на 24 февраля 2022 года. И, собственно, я бы хотела, чтобы вы поделились своими ощущениями, как вы встретили в этот день, была ли у вас информация о том, что Россия готовит нападение, будет, собственно, нападать 24 февраля. Что вы делали утром? Якби я знала точну інформацію про те, що планується вторгнення, напевно, що я була би в Києві. Мені не було достеменно відомо. Я думаю, що мало кому було достеменно відомо всі обсяги, і масштаби цього вторгнення. Всі ми розуміли, що щось точно буде відбуватися, і наше військово-політичне керівництво, звісно, що і президент нашої держави, і інші керівники нашої держави. Але масштабів все ж таки ми до кінця не знали, і залізти в голову Путіну немає такої змоги і зрозуміти, що він би хотів робити. Я на момент вторгнення була у Львові, і ми проводили там напередодні Дня Кримського спротиву окупації, який ми відзначаємо щороку, починаючи з 2020 року. 26 лютого ми проводили заходи у Львові, тому що ми зрозуміли, що в регіонах достатньо мало вже інформації про Крим. І взагалі ми хотіли протягом року провести серію заходів у Львові спочатку, потім в Одесі, потім ми думали в ряді менших міст, для того, щоб розповідати реально, що відбувається в Криму, для того, щоб наші українські громадяни більшу емпатію до теми Криму мали, щоб вони не забували, що це частина нашої території і так далі. Ми з 22 по 24 проводили там заходи. Відповідно, ця велика війна, вже друга війна, мене застала у готелі, як і всіх в 5 ранку, коли в мене насправді почались дзвінки навіть не від моїх друзів чи родини, з материкової частини України, а від активістів з Криму. Не буду називати ці імена, але їх всі ви знаєте насправді, і які дуже сильно переживали. Тобто накануні какого-либо інсайда у вас не було, правильно я розумію? Ні, в мене не було накануні жодних інсайдів. Всі розуміли, що в якийсь день це почнеться, але масштабів, повторюсь, ніхто достеменно не знав. Ну, вот эти масштабы для вас стали шоком, потому что до этого действительно многие политические аналитики, эксперты предполагали, что с большой долей вероятностью вторжение будет, однако говорили о том, что вероятнее всего это будет эскалация на востоке Украины, там Путин попытается выйти на административные границы Луганской и Донецкой областей и потом присоединить эти территории к Российской Федерации. Но, как мы видим, они наступили по всем фронтам. Власне, я вам зізнаюсь чесно, я сама думала, що буде саме таким чином. Я думала, що буде намагання здійснити спробу анексії в адміністративних межах Донецької і Луганської областей. Але я дійсно не очікувала, що будуть масовані бомбардування всієї території України, що буде наступ з території півдня нашої держави. Тобто зрозуміло, що протягом останніх 2 років, там 1,5, ми всі бачили посилення на кордонах з нашою державою, в тому числі і з території Кримського півострову, перекидання військ, весняна ескалація в 2021 році, восени, початок року цього вже. Але я чесно скажу, що я не очікувала, що буде це повномасштабне вторгнення, про яке ми зараз
говоримо. Тому ми працювали, як ми працюємо з темою Криму, і для нас це дійсно було такою несподіванкою саме щодо масштабів, якщо говорити. Действительно, ведь на протяжении последних 8 лет вы, в частности, еще будучи правозащитником, рассказывали всему миру, всей Украине о милитаризации полуострова, а в последнее время эта милитаризация Крыма и приграничных районов Украины, она интенсифицировалась. Мы это все видели, все замечали, но при этом политическое руководство Украины говорило, что статичная армия Российской Федерации у наших границ не представляет какой-либо широкомасштабной угрозы и таким образом успокаивала население. Считаете ли вы это правильной информационной политикой нашего руководства? Я би все ж таки хотіла трохи поправити, бо, як то кажуть, диявол криється в деталях. Так. Мені здається, протягом кількох місяців перед початком повномасштабного вторгнення, власне, і наш президент України, і вся команда, і в тому числі міністр оборони, власне, говорили про ті загрози, і вели перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо поставок зброї і так далі. Міністр Резніков неодноразово говорив про те, що за ще кілька місяців до початку вторгнення, ще восени почалися перші контрактування щодо зброї, і почалась підготовка. Звісно, що мені здається, що те, що президент намагався стримати рівень паніки в нашій державі, на мою думку, але це моя персональна думка, як просто громадянина України, було правильним з огляду на кілька речей. Перша річ – це ми знаємо, яким чином в нас, коли щось відбувається в країні, як в нас сірники, свічки та сіль пропадають з полиць, як в нас наші громадяни, реагуючи на що відбувається в державі, починають валюту скуповувати. Що в нас відбувається, і ми не знали, що би було з виїздом з нашої держави громадян чоловічої статі, в тому числі, тому що зрозуміло, що наші громадяни зараз відповідають гідно, чоловіки йдуть добровольцями і так далі, але далеко не всі. І ми маємо теж відверто про це говорити. Тому мені здається, те, що президент не допустив панічних настроїв, нам вдалося принаймні більш-менш, але втримати економіку нашої держави. Тому що якби в нас економіка рухнула ще в січні місяці, ми не знаємо, що би відбувалося в подальшому. Тому, розумієте, зараз дуже складно давати насправді оцінки, що було правильно зроблено або неправильно, і кожен має право на свою персональну думку або думку як представника держави, експертного середовища і так далі. Але ключове, що наша держава і військово-політичне керівництво, мені здається, дуже багато працює, стійко стоїть на позиціях того, щоб захищати суверенітет нашої держави, все робить для того, щоб 24/7 знаходити гроші на функціонування нашої держави, наших Збройних сил України. Тому нам все ж таки важливо дивитися вперед і думати про те, як нам зараз виграти цю війну. Очевидно, что Российская Федерация просчиталась с оценками сопротивления украинской армии, украинского народа. Да что там говорить про Россию, западная разведка давала аж 96 часов на полный блицкриг со стороны России и захвата столицы Киева. Как вы думаете, вот в чем наша сила оказалась и в чем слабость России? Сили насправді в нас є дуже багато, і про це можна насправді годинами говорити. Повторю ще одну фразу одного з президентів нашої держави: Україна не Росія. І ключове, що Україна не Росія і в наших горизонтальних зв'язках нашої
з нашими громадянами України, в горизонтальних зв'язках, в тому числі з Інститутом громадянського суспільства, журналістами і владними інституціями в тому числі. Вони зовсім за іншою філософією, в принципі, не те, що побудовані, але функціонують. Да? В нас держава ніколи не спиралася на царя-батюшку, а завжди, якщо говорити про там козаччину або історію Кримського ханства, могла переобрати, якщо говорити про добу козацьку, да, гетьмана, старосту там і так далі. Якщо говорити про Кримське ханство, то дуже багато теж було можливості самоврядування. Звичайно, що була завжди повага до хана, але в будь-якому випадку громада, населення Кримського ханства вирішувала дуже багато, да, і в тому числі якби владні еліти, які могли впливати на ті чи інші рішення. І це в нас, знаєте, таким генетичним кодом проходить такою наскрізною лінією через відповідно наші якби рішення. І це видно. І звісно, що нас загортувало однозначно те, що війна відбувається не останні там 7 місяців, да, вже більше, а відбувається вже 8 років, починаючи з 2014 року. І відповідно, звісно, що наші Збройні сили, вони загортовані вже в війні, а російська армія такого досвіду все ж таки останнім часом не має. Да? Звісно, що проходили якісь там так звані спецоперації, в яких вони брали участь, тобто в великій кількості вієн, які вони або самі розгортали, да, створювали ці ситуації, або брали якимось чином участь через своїх найманців і так далі, але це не була регулярна армія, підготовлена, да? Це не армія, яка працює за натівськими стандартами. Наприклад, ми зараз не є членами НАТО, але якщо подивитися на нашу армію, то ми працюємо за стандартами НАТО. І цього всього немає у Російської Федерації. Ключове, немає людей, немає політичної еліти дійсно сильно. Я вважаю, що те, що ми бачимо зараз, і в тому числі на прикладі нашого президента, і я це говорю знову ж таки не лише як його представник, а просто як громадянка України, яка дивиться, що робить президентська вся вертикаль, да? Ну, це сміливо, це чітко, це професійно, чого немає, знову ж таки, в Росії. Тому нас дуже багато відрізняє, да? Від громадянського суспільства, населення, волонтерських рухів і так далі, до, звісно, що нашої сильних Збройних сил і нашої армії. Я понимаю, что вы часть команды президента Украины Владимира Зеленского, но все же я бы хотела вам задать вот такой вопрос. На ваш взгляд, действительно трансформировалась ли за все это время с начала каденции Зеленского его риторика? Потому что действительно многие аналитики, эксперты говорят о том, что человек, который пришел к власти с лозунгом «мир любой ценой», да, будучи, может быть, даже каким-то пацифистом, сейчас вот стал таким сильным и мощным лидером, который там говорит, что мы будем идти до конца и возвращать полностью все свои территории, выходить на границы 91-го. И это очень четкая, очень системная риторика. Розумієте, по-перше, варто сказати, що я президента знаю не лише з офіційної риторики, да, я президента знаю з неформального спілкування у кабінетах. Да, і коли мені раніше хтось сказав про те, що там президент Зеленський, от там він Крим здасть там і так далі, я як людина, яка вхожа у ці кабінети і спілкувалася з президентом неодноразово ще на позиції заступника представника президента, можу сказати, що це абсолютно була нісенітниця з боку ряду, ну, так званих експертів, які це говорили. Да? Відповідно, звісно, що мір будь-якою ціною – це була позиція здебільшого людини, яка дійсно хотіла
принести своїй державі мир, і це нормально. Да? І з цим насправді не лише президент Зеленський йшов, і, власне, президент Петро Порошенко йшов з дуже схожими меседжами під час своєї кампанії в 2014 році. Просто про це багато хто забуває. Тому бажання було абсолютно логічним. Просто питання в тому, як на ці бажання відповідала Російська Федерація. Да? І коли ти розумієш, що Російська Федерація не хоче вести таких перемовин і не має бажання завершувати війну, тому що всі розуміли, що мир лежить не в площині бажань нашої держави, да, а не бажання Російської Федерації. Тому, звісно, що потім поступово, і мені здається, це було теж чітко видно, риторика президента Володимира Зеленського, вона змінювалась. Да, і зараз ми це бачимо, звісно, що особливо після повномасштабного вторгнення і всіх злочинів, які Російська Федерація вчиняє на нашій території. А после начала широкомасштабного вторжения России, через какое время у вас уже была коммуникация с президентом и говорили ли вы про Крым? По-перше, слід сказати, що не всі питання потрібно обговорювати лише з президентом. Ми в тісній комунікації з головою Офісу, з керівником Офісу президента Андрієм Борисовичем Єрмаком. Ми в постійній комунікації знаходимося з його заступниками, тому що в нас немає прям, знаєте, такого, скажу таке слово, чіткого куратора представництва або теми Криму. Да? Тому що тема Криму, вона лежить у багатьох площинах. Якщо це там міжнародна політика, євроінтеграція, Кримська платформа, ми спілкуємось з Ігорем Жовкою, з Андрієм Івановичем Сибігою. Те, що стосується юридичних питань, з Андрієм Смирновим. Те, що стосується регіональної політики, там теж роботи з законодавством, там з Кирилом Тимошенком і так далі. Тобто це безліч і безліч питань, які ми в своїй щоденній комунікації здійснюємо з Офісом. А з президентом я зустрілась одразу після призначення мене представником президента, і потім ми говорили і про Кримську платформу, і вже неодноразово зустрічалися після повномасштабного вторгнення. Просто перші 1,5 місяці фактично я знаходилась не в Києві, а знаходилась у Львові. Я 10 квітня повернулася в Київ, тому що наш офіс був заблокований. Я би не змогла просто фізично з офісу працювати, бо ми знаходимося в урядовому кварталі, і до нього нікого не припускав. Ну и при этом, насколько я знаю, часть представительства президента оставалась еще в Херсоне. Была ли проведена какая-то эвакуационная операция оттуда? Да, дякую, Гульсум, за запитання. На превеликий жаль, Херсон був окупований фактично з першого дня, і частина людей в нас виїхала одразу, як тільки змогла там знайти собі транспорт, тому що вже в перший день було це складно зробити. І частина людей ще знаходилась в окупації ще деякий час. У нас останні люди виїхали, якщо я не помиляюся, в кінці квітня, на початку травня місяця. Це було дуже складно, тому що дорога вже була повністю заблокована, і було важливо їм виїхати непомітно, назвемо це так, для вже окупаційних військ. І вони змогли виїхати до моменту, поки не з'явились в них електронні реєстри людей, хто міг бути у списках невиїзних або тих, хто може потрапити до полону до російської армії. Тому наші люди зараз всі вже, дякувати Богу, на підконтрольній території. Наш офіс був всередині березня зламаний, там була ціла прям спецоперація щодо захоплення території офісу, який вже, звичайно, що був закритий весь цей час, знімали український і кримсько-татарський прапор з нашої будівлі. Зараз він не працює, але впевнено, що невдовзі ми і в Херсон повернемось, і в наш офіс в Сімферополі, в наш особняк в Сімферополі повернемось. Иншаллах, амин. Тамил Ханум, а скажите, вот понятно, что еще до широкомасштабного вторжения основная стратегия по деоккупации Крыма лежала исключительно в дипломатической плоскости, и к тому есть такой явный пример, да, Крымская платформа, которая была создана, собственно, для дипломатического возвращения Крыма в состав Украины. Вот после 24 февраля изменилась ли стратегия по деоккупации полуострова? Если да, то в какую сторону?
Перше, що слід сказати, що ми дійсно стратегію деокупації, реінтеграції затвердили на 7-й рік війни. Це було в 2021 році рішенням РНБО і введеним в дію указом президента. У нас була затверджена стратегія, над якою, і мені приємно це сказати, наша команда, в принципі, спільно з Радою нацбезпеки і оборони інтенсифікувала цю роботу над цією стратегією, і ми були одним з ключових органів, який працював над цією стратегією. Це достатньо рамковий документ, і багато хто говорив, що це рамковий документ, візійний, би я сказала. Але для нас було важливо, щоб ми затвердили і план заходів на виконання цієї стратегії і так далі. Але чому я про стратегію говорю? Ми дійсно заклали таку норму в цій стратегії, що ключовим елементом деокупації, або шляхом деокупації є політика дипломатична. Але якщо подивитися цю стратегію, там написано не лише про політико дипломатичний і ключовий механізм Кримську платформу, інструмент на політико-дипломатичному рівні, а в тому числі використання інших асиметричних заходів, там це написано, з військового, гуманітарного і так далі, силових якихось елементів. Тому, ключовий це був політика дипломатична, але Україна за собою лишала право використання інших елементів. І, власне, зараз те, що ми бачимо, ми розуміємо, що і президент про це говорить, що Україна буде вибирати свій шлях деокупації на момент, коли це буде потрібно. Зараз ми все ж таки досі використовуємо здебільшого інструменти Кримської платформи, але якщо ми будемо бачити, що ми можемо більше використовувати елементи військові, тобто поле бою нам це буде диктувати. Треба ж розуміти, що буде відбуватися і в Донецькому напрямку, Східному напрямку, що відбуватися в Південному напрямку, і, зокрема, і Запоріжжя, і Херсон, тому що зараз йде контрнаступальні дії і так далі. Тому, звісно, що Україна має абсолютне право використання будь-яких елементів, які вона буде вважати за потрібне. Но в последнее время мы видим, как, в общем, за последние 8 лет впервые, я бы даже так сказала, мы видим на территории временно оккупированного полуострова определенные процессы. Мы видим взрывы на военных стратегических объектах России. Недавнее событие, мне кажется, самое яркое, наверное, событие за последние 8 лет по Крыму, это взрыв на так называемом Крымском мосту, который построила Россия в 2016-м. И эти процессы, они триггерят нас на мысли о том, что Украина все же подает такой месседж России, что если будет слаженная правильная конъюнктура на определенный момент, Украина готова будет зайти в Крым. Правильные ли я итоги делаю? Что вы скажете по этому поводу? Перше, що слід відзначити, те, що відбувалося на Кримському мосту або Керченському мосту, я би все ж таки говорила тут обережніше. Ми як держава не говоримо про те, що ми дотичні до цих дій, але що важливо, що ми дуже радіємо з цих дій, тому що Кримський міст побудований, ви абсолютно правильно сказали, незаконно. Він не мав би там стояти, і Україна має абсолютно легітимне право щось з цим мостом зробити. Що стосується взривів або бавовни, як ми говоримо в народі, на Сакському аеродромі, то Україна дійсно ці дії визнала, і наш генерал Залужний, наш залізний генерал про це сказав в одному з своїх таких програмних статей на Укрінформі, сказавши про те, що ми дійсно використовуємо такі гібридні методи впливу на тилових територіях Російської Федерації. І дійсно для нас важливо, для держави, щоб на території Криму було якомога менше військових об'єктів,
тому що все, що там відбувається на цих військових об'єктах, вся інфраструктура їх військова, військові самі, всі ці боєкомплекти і так далі, вони будуть використовуватися проти нашої, власне, держави, да, материкової частини нашої держави. Тому чим менше там цього всього буде, в лапках, вибачте, добра для Росії, тим якби краще. Тому, мені здається, тактика вибрана правильно, і наші партнери, і в тому числі там британська розвідка неодноразово говорила, да, що Україна, використовуючи певні такі гібридні елементи, робить правильно. І я не бачу нічого, що би протирічило, власне, нашій стратегії деокупації, повторюся, де ключовим елементом є політика дипломатична з можливістю використання інших, в тому числі військових элементов. Ну, а к чему должны готовиться жители полуострова, по-вашему, и граждане Украины, и крымские татары, которые продолжают там оставаться? Вот что бы вы им сказали, к чему им готовиться? Ми вже неодноразово це комунікували, і президент нашої держави це комунікував. Ми дуже просимо наших громадян не знаходитись поблизу російських стратегічних об'єктів у Криму, не знаходитись біля військових баз. Якщо ви там проживаєте, і я розумію, що там щільне проживання, будь ласка, змініть місце проживання, тому що якщо не сьогодні, то завтра, але в будь-якому випадку першими на територію Криму будуть однозначно заходити все одно Збройні Сили України. Ми будемо однозначно забирати наші території. Просто все буде залежати, знову ж таки, від того, що відбуватиметься на полі бою, що відбуватиметься в перемовному такому процесі, якого зараз немає однозначно, тому що нема з ким говорити. І президент про це неодноразово говорив, що і після вчорашніх всіх цих терористичних фактично атак, да, і після того, що відбувалося в інших наших регіонах, після спроби анексії, яку вони здійснили щодо 4 наших областей, ну, про що можна говорити з Путіним? Нема з ким говорити. Да? Тому ми розуміємо, що певний момент настане, і нам потрібно цей момент наближати і готуватися до нього. От ми, власне, як представництво вже готуємось і дуже багато робимо як такі першочергові кроки після деокупації. Що нам потрібно буде зробити? І ми реинтеграционные процессы, да, я как раз об этом и хотела поговорить. Вот какие сейчас уже реинтеграционные процессы производят? Гульсум, розумієте, що реінтеграційні процеси як такі запустити зараз неможливо, тому що не відбулося деокупація. Але ми дійсно, ви абсолютно правильно кажете, маємо готуватися до цього процесу. Да? І є ж безліч, на превеликий жаль, проблемних питань, бо Крим в окупації знаходиться більше 8 років. В нас там проживають наші громадяни, більшість там наших громадян, незважаючи на те, що Росія туди завезла там від 500 до 800 тисяч осіб російських громадян. Ну, що з цими всіма людьми робити, які туди понаїхали? Да? Наша позиція як держави абсолютно теж логічна, витримана згідно міжнародного права. Всі, хто незаконно заїхав на територію Криму, мають з території Криму виїхати. Їм буде даний там деякий час на те, щоб вони виїхали з території півострова. Звісно, що можуть бути якісь там спірні питання, коли там громадянин там одружилася з громадянином української держави, вони народили дітей, там і так далі. Якби наша позиція, що добре, будь ласка, звертатися до наших офіційних органів українських з запитом на можливість проживання. І держава вже буде розглядати, там, які підстави ви для цього маєте, чи ми вам пробачимо те, що ви порушили умови перетину кордону, там, і так далі. Да? Є питання, пов'язані з так званою колабораційною діяльністю, да? Бо зрозуміло, що це тисячі людей, які працюють в окупаційних
адміністраціях зараз, але є ж частина людей, які приймає управлінські рішення або відповідно робить злочини проти людяності, права людини порушує, воєнні злочини здійснює, як мобілізація, наприклад, і так далі. А є, наприклад, люди, які всередньо або низова ланка працюють, там, умовне міністерство там економіки, там ще чогось, да? Інфраструктури, туризму і так далі. Відповідно, якщо вони там цифри, умовно кажучи, переставляли одна з одною, да, і не здійснювали якихось злочинів, то, скоріш за все, ці люди не будуть переслідувані згідно кримінального українського законодавства, да, уголовного кодексу, кримінального кодексу. А цілком можливо, що, скоріш за все, вони підпадуть під люстрацію. Тому що це треба розуміти, що це тисячі будуть людей, які зараз працюють там. Ну, наших громадян. Даже представители правоохранительных органов, это а оце інша трошечки історія. Людей, ведь если это какой-то судья, который там засудил крымских татар, наших политических заключенных на абсолютно там ужасные сроки, 17-18 лет, да, тут все понятно. Но где все же, мне хочется понять, вот эта грань между вопросами там вот просто человечности, да, и вредительства национальным интересам Украины? Так, Гульсум, ми абсолютно, я з вами погоджуюсь на 100%, да? Тому що ми маємо, власне, зберегти цей правильний баланс. Да? І ми зараз з експертами, представниками держави, в тому числі з правоохоронними органами, експертами, парламентарями, шукаємо цей правильний баланс. Да? Тому що, чому я сказала, що це тисячі людей? Щодо тисяч людей здійснити ефективний розслідування і судовий потім процес буде складно. Ми ж не можемо їх без суда затримати, посадити там і так далі. Да? Відповідно, ви уявіть навантаження на судову систему, навіть яка там, припустимо, буде знаходитись на момент звільнення там в Херсонській області, або якийсь перехідний суд ми зробимо на території там Криму і так далі. Відповідно, це тисячі людей, і нам правильно цей баланс потрібно зберегти. Відповідно, ми говоримо, що ті, хто здійснювали найтяжчі злочини, це називається згідно міжнародного права, воєнні злочини, злочини геноциду, злочини проти людяності або порушення масові прав людини, вони точно не будуть попадати під амністію. Да? Тобто однозначно, або приймали такі управлінські рішення, от, наприклад, щодо мобілізації, яка зараз триває, да? Або щодо пропагандистських дій у кримських школах, або там рішення по відношенню до переслідування кримськотатарських активістів, заборони Меджлісу і так далі, от такі особи під амністію точно не потраплять. Решта людей, які працювали в окупаційних адміністраціях в Криму або в місті Севастополі, можуть не попасти під кримінальну відповідальність, але попадуть під люстрацію. Да? І у цю всю правову рамку люстрації і амністії ми зараз пропрацьовуємо. Да? Більше зараз є в такому візійному вигляді, тобто коли ми бачимо ключові елементи, як ми би це бачили, а далі вже, звичайно, що це треба буде прописувати в законодавство. І ми, власне, готуємо такі рішення і для презентації перед президентом нашої держави, потім перед іншими дотичними, да, ключовими стейкхолдерами і державними органами. І перші результати роботи в рамках робочої групи нашої в представництві з експертами, з представниками держави хочемо зробити на парламентському саміті Кримської платформи, який буде проходити 24 і 25 жовтня поточного року у Загребі. В Хорватии. А скажите, а как вы будете идентифицировать этих людей? Это же действительно тысячи и тысячи, десятки тысяч, я бы даже сказала. Ну, по-перше, ідентифікація буде відбуватися і нашими правоохоронними органами, які однозначно будуть туди їхати з інших областей. Це теж якби питання кадрів, звичайно, і це питання ми теж вже ставимо, яким чином нам підібрати кадри для деокупованих територій. Про порушників прав людини, тих, що здійснюють воєнні злочини, або управлінська вертикаль, ну, про них і так відомо. Є
є безліч кримінальних справ по відношенню до них, і судді, які працюють і здійснюють порушення прав людини, вони ж моніторяться. От у нас є безліч списків суддів, які здійснюють такі злочини проти кримських татар або інших політв'язнів. Да? Ми їх вже передаємо на санкції персональні щодо них, на РНБО через інші державні органи. Тому ідентифікація якраз таки щодо ключових порушників, я тут не бачу проблеми. Да? А проблема, звичайно, що може бути з іншими громадянами, які там на низових якихось ланках працюють. І ще, що важливо відзначити, ми не знаємо, як Росія буде уходити з території Криму, чи вони не будуть знищувати абсолютно всі реєстри. І ми це теж питання якби обговорюємо, в тому числі судові реєстри. І є ж питання визнання судових рішень на території півострова, да? Тому що ми ж розуміємо, що Крим якось функціонує ці 8 років, да? 8,5 років. І зрозуміло, що там є там просто злочинці кримінальні, кого просто затримали, тому що вони вбили людину, там, я не знаю, там щось вкрали, там і так далі, і так далі. Да? І такі судові рішення, скоріш за все, нам треба буде приймати якимось чином. Але знову ж таки цю правову рамку, щоб ми і не легітимізували цю окупаційну адміністрацію, а з іншого боку прийняли до уваги ці всі рішення, теж буде продумати потрібно. Да? І от зараз, я повторюсь, ми в рамках такої міжвідомчої, міжнародної, насправді, групи, тому що ми залучали і міжнародних експертів, щоб залучати їх досвід, і хорватський, і німецький, да, коли Німеччина була роз'єднана, і якби їх досвід люстраційний, і досвід Польщі, і так далі, ми намагаємось його зараз застосувати. Одразу скажу, що релевантного повністю досвіду жодна з країн не має, тому що в нас трошечки інакший досвід, але певні елементи ми теж враховуємо. Кстати, по поводу немецкого опыта, многие эксперты проводят аналогию, что после деоккупации Судет все немцы, которые были туда завезены оккупационными властями, они были оттуда депортированы. Но понятно, что в наших условиях, если мы говорим про Крым, наверное, про депортацию тех, кто туда заехал после оккупации Крыма, говорить не стоит? Или все же окажутся ведь те, которые не захотят уехать? Что делать с ними? Я вам вже, власне, відповідала на це. Да? Це стосується в першу чергу громадян Російської Федерації або інших громадян, які незаконно в'їхали на територію. Наша позиція, але це поки що не є формальною позицією. Да? Тобто ми її відстоюємо. Що буде в підсумку прийнято, ми ж поки що не знаємо. Да? Це така візійна історія, якась така рамка правова, яку ми би бачили. Да? І тут однозначно, і в мене міжнародні партнери часто про це запитують. По-перше, що варто сказати? Вони незаконно в'їхали на територію нашої держави. Вони ж не приїхали через Каланчак, Чангар, Чаплинку. Вони приїхали через незаконний Керченський міст або ще тоді там через Керченську паромну переправу. Да? Вони порушили умову в'їзду на територію нашої держави. В будь-якій державі особа, громадянин будь-якої держави, якщо він порушив умову в'їзду, є таке поняття в законодавстві, як примусове видворення. І якщо, відповідно, ми їх будемо просити виїжджати з території півострова. Якщо вони не захочуть цього зробити, відповідно, буде відбуватися примусове видворення особи, яка перебуває на території суверенної держави незаконно, абсолютно. Але якщо особа там має якісь, є ряд адвокатів, які на території Криму захищають права людини, і в тому числі наших політв'язнів. Мені здається, це важливо відзначити, і в тому числі прописувати в законодавстві, якого, повторюся, ще немає, тому що правової рамки ми тільки обговорюємо її. Да? Це зараз мої приватні, насправді, думки або те, що обговорюється в рамках робочої групи. І, власне, якщо такий адвокат або там активіст і так далі захищав права кримських татар, українців в Криму, то це може бути пом'якчуючою обставиною для того, щоб ця особа могла претендувати, якщо вона хоче, жити на території України, маючи посвідку на проживання.
Це абсолютно згідно українського законодавства можливо. Да? Тобто ми її пробачимо такій особі, що вона незаконно проживала на цей час на території України, умови перетину вона порушила, але вона своїми діями сприяла українській державі, захищала українського громадянина і так далі. Тому, мені здається, правова рамка тут може бути абсолютно визначеною і не порушувати прав людини. І в мене, я повторюся, неодноразово різні міжнародні організації вже про це питають, і ми намагаємось пояснити, що подивіться на свою країну, якщо у вас якийсь біженець, в тому числі, який заїхав у якомусь машині незаконно і там намагається пробратися на вашу територію, ви ж так само його незаконно видворяєте з території вашої суверенної держави. Еще один очень важный вопрос, который я бы хотела с вами обсудить, это вопрос мобилизации, который вы уже упоминали выше. Действительно, после того, как Путин объявил о мобилизации, в Крыму очень много повесток пришло именно крымским татарам, хотя в процентном соотношении нас намного меньше. И после чего, я не побоюсь этого слова, мы наблюдали определенную панику. К сожалению, многие крымские татары стали покидать полуостров по понятным причинам, потому что не хотели вступать в ряды российской армии, умирать, либо идти в тюрьму. Но вот сейчас, после сообщений так называемого главы Крыма Сергея Аксенова о том, что план по мобилизации выполнен, многие стали возвращаться обратно. Считаете ли вы это целесообразным? По-перше, дійсно, да, те, що відбувається з питання мобілізації так званої часткової, варто відзначити, що вона явно не часткова, вона носить масовий характер, що, звісно, свідчить про втрати величезні Російської Федерації на полі бою в Україні і намагання якимось чином врятувати ситуацію з їх наступом на теренах нашої держави. Дійсно, мобілізація непропорційно відбувається по відношенню до кримських татар, але взагалі вони призивають громадян України. Да? І взагалі ми це бачимо на прикладі ряду національних республік Російської Федерації, де вони протягом всіх цих місяців Великої війни непропорційно відправляли на війну представників національних республік з Сахи, Дагестану, і ряду інших республік в Росії. Відповідно, на окупованій території в Криму вони прийняли абсолютно таку саму практику, але і в тому числі з бажанням мститися кримським татарам за їх нелояльність. Дійсно, це непропорційно, це можна говорити як про геноцидну таку практику по відношенню до громадян України і, відповідно, корінного кримськотатарського народу. Дійсно, люди виїжджають дуже активно, але в чому тут є проблема, що наші, громадяни і наші з вами співвітчизники мали таку дуже, вибачте на слові, таку інфантильну позицію, тому що тривалий час вони не подумали про те, що все ж таки варто було би готувати документи українського зразка. Да, непроста процедура отримання свідоцтв про народження, отримання документів, ID-карток, біометричних паспортів і так далі. Але, жити в якомусь такому непонятному, уявному собі світі, що, да, ти живеш в окупації, да, складно, але потрібно було розуміти, що ваші документи, які вам там видали, вони є незаконними, ваші документи українські, вони є простроченими, там дуже часто, у вас народилася дитина, ви взагалі не думаєте про те, щоб отримати документ, бо одна справа подорожувати на територію української держави, материкової частини, і потім мати можливість виїзду за кордон, інша справа бути заблокованими на території півострова. Відповідно, зараз люди їдуть з величезним масивом проблем, тому що вони не мають взагалі інколи жодних ідентифікуючих документів. Згідно українського законодавства, свідоцтво про народження навіть, воно не є ідентифікуючим документом, тому що там немає фотографії, да? Багато людей без паспортів їдуть і так далі. І це створює ряд проблем на кордонах з третіми країнами, в тому числі країнами Центральної Азії, і в тому числі з європейськими
країнами. Тому ряд наших громадян повернулися на територію Криму, тому що теж мають проблеми з документами, а інша частина громадян, послухавши окупаційних гауляйтерів, вирішила, що мобілізаційна кампанія завершилась, можна їхати назад. І я знаю десятки таких, на жаль, людей, які вирішили, що ну ладно, мы выехали, нам повестку не дали, можно назад возвращаться. Да, я, кстати, об этом и спрашиваю, то есть насколько это целесообразно, нет ли для Абсолютно. дальнейших рисков? Ну, якщо подивитися на заяви головного військового комісара, я забула, як його звати, да, і ця заява розходиться з заявою Аксьонова. Аксьонов сказав, що ми вже набрали всіх, кого нам треба. Військовий комісар головний сказав про те, що ні, мобілізаційна кампанія ще не завершилась, ми ще будемо добір якийсь робити. Тому я думаю, що це, повторю це слово, інфантильна позиція наших кримсько-татарських співвітчизників. Я би зараз на їх місці би не повертались би на територію Криму. Да? І інше питання, я би хотіла його порушити. Я розумію, що, можливо, частина людей мене не зрозуміє, але мені здається, що важливо було би нашим громадянам, які мають українські паспорти, а це більшість людей, їхати на територію нашої держави. Бо більшість людей, які зараз виїжджають з Криму, вони їдуть або в Казахстан, Узбекистан, Грузію, Туреччину, країни Європейського Союзу, але чомусь не повертаються на територію української держави. Да? Тут, мені здається, створені все ж таки умови, принаймні психологічні для наших громадян. Да, є проблеми з документами, ніхто про це не говорить, що цих проблем немає, але все ж таки бажання підтримувати кримських татар є тут величезне і у нашої держави, і у наших співгромадян, українських громадян, да? Українців етнічних, представників інших національностей. І я не завжди розумію цю позицію, коли наші співвітчизники, кримські татари, не повертаються через третю країну, да, на територію України, де є велика вже громада, на превеликий жаль, кримських татар, які протягом 2014 року їхали, є там свої культурні зв'язки, є якісь там колективи створені, да, де можна один одного підтримувати. І це важливо, мені здається, да, тому що в нас є одна держава, в Криму наші громадяни завжди говорять про Україну, і мені здається, це було б абсолютно логічно, якщо навіть у вас є проблеми з документами, в'їжджати на територію України. Бо згідно інформації, яку ми маємо, наших громадян з Криму, кримських татар, українців і так далі, якщо у вас навіть взагалі жодних документів немає, то вас наші прикордонники точно пропустять на територію України. Ну тут, наверное, больше люди опасаются войны на территории Украины. Мы с вами сейчас находимся в Киеве, но вчера Россия обстреляла столицу Украины крылатыми ракетами ВПЛА, и просто в центр попала ракета, в сердце Киева, и, к сожалению, погибли гражданские. Але якщо я днями верталася з відрядження закордонного з Варшави і з Берліну, їхала на Інтерсіті з Перемишля до Києва, і був повнісінький вагон жінок з дітьми. Тобто всі розуміють ризики, які є. Да? І кожна родина, звісно, що робить свій вибір. Да? І абсолютно розумію, я би сказала, навпаки, підтримую жінок з дітьми, які деякий час перебувають за кордоном і зараз перебувають за кордоном. Бо дійсно зараз в Україні немає жодного безпечного місця. Ми розуміємо, да? Але ж за кордоном залишаються далеко не тільки жінки, якщо говорити про кримчан, да, людей з Криму.
залишаються і чоловіки в тому числі і так далі. Я думаю, що є інше питання, це питання можливого ймовірного призову, але, як на мене, в Україні зараз цього немає обов'язкової такої мобілізації зараз всіх, там не женуть військкомати, і зараз достатньо розумний призов іде у Збройні сили України. Далеко не кожен там рядовий громадянин може потрапити зараз до Збройних сил України. Тому, що стосується чоловіків, я взагалі не бачу, якщо чесно, таких проблем в поверненні до нашої держави. Вы сказали про заграничную командировку, и здесь я бы хотела еще обсудить с вами международную поддержку нашей стране, которую оказывают наши партнеры, западные партнеры и не только. Вы проводите огромное количество встреч с представителями западного истеблишмента. Скажите, вот насколько изменилось вот с начала широкомасштабного вторжения по сегодняшний день, по вашим наблюдениям, оценкам и переговорам, вот риторика наших западных партнеров? Вот можем ли мы сказать, что она переросла из риторики «не дать Украине проиграть» в риторику «Украина должна победить»? Да, і особливо після контрнаступальних дій на Харківщині. Я була на 2 великих заходах у Варшаві, на Варшавському безпековому форумі, який минулого тижня проходив з вівторка, здається, по середу, і була на правозахисній великій конференції «Їдім», де ми з вами, власне, перетиналися теж, і у Берліні. Звісно, що кожна країна відрізняється, і те, що ми маємо в колосальну підтримку просто від наших польських колег, від суспільства і так далі, але в тому числі, насправді, в Німеччині, зараз в мене немає під рукою цих записів, але наскільки я пам'ятаю, нам представники українського посольства говорили про 74% підтримки місцевого населення. І по Німеччині, звісно, що відмова від, не повна, але часткова відмова від російського газу значить дуже багато. В них дійсно дуже зросли тарифи на енергоносії, і ця зима для них буде дуже складною. Але на фоні контрнаступальних дій, зокрема на Харківщині, це дало величезну таку ще одну хвилю підтримки України, що вони побачили, що завдяки західній зброї Україна дійсно перемагає. І дійсно ми бачимо зміну цієї риторики з того, що ми обороняємось, на те, що ми не лише обороняємось, ми здійснюємо контрнаступи і що ми точно переможемо у цій війні. Підтримка величезна і серед кіл естеблішменту, тобто тих, хто приймають політичні рішення, і питання Криму в тому числі звучить. Звісно, що питання в Криму в тому числі звучить в контексті погроз і ядерного шантажу з боку Російської Федерації. І цих питань я чула і останнім часом дуже багато, і питань про оцей так званий Кримський міст в тому числі, і називаючи, що ці атаки по всій країні, ракетні удари по всій країні, в тому числі по Києву і енергетичних таких хабах, по всій країні, і знеструмлення окремих там наших міст і регіонів, напряму пов'язують теж з Кримським таким мостом. І, власне, я хотіла би сказати, що насправді не тому, що Кримський міст, тому що вже згідно інформації, яку давали наші партнери, в тому числі Сполучені Штати, що ця атака по всій країні, масована атака ракетами, готувалася задовго до подій, які відбулися на Керченському мосту. Що такого роду масовану атаку не можна зробити за кілька днів, вона дійсно готувалася. Тому це не тому, що Керченський міст і щось там відбулося, а тому, що це Росія, яка здійснює такі злочини постійно. Тому що до Керченського мосту був Ізюм,
Була Буча, був Ірпінь, був Маріуполь, була Оленівка там і так далі, і так далі. І ми це, власне, постійно їм намагаємося пояснити. Да? І те, що Україна здійснює якісь дії по відношенню до Криму, там політико-дипломатичні дії, якісь дії там у САКах і так далі, там на аеродромі, знищуючи військову інфраструктуру, це не означає, і відповідно цей шантаж Російської Федерації, вони це можуть зробити не лише через Крим. Зараз 4 області, які вони буцімто приєднали: Запорізька, Херсонська, Донецька і Луганська, офіційно, згідно російського законодавства, да, є частинами Російської Федерації. Ми зараз здійснюємо контрнаступальні дії в Херсонському напрямку, да, південному напрямку, активні. І якщо якісь дії наші Збройні Сили України будуть здійснювати на цій території, то вони ж теж можуть сказати: ви посягаєте на нашу територіальну цілісність, і ми будемо щось робити. Тому це просто шантаж, це блекмейлінг, да, Російської Федерації ядерною зброєю. От і все. Тому нам своє робити. Нам продовжувати санкційний тиск за допомогою наших партнерів. І єдине, що нам потрібно, да, це зброя і ще раз зброя. Тільки таким чином мы можем захистить наших территорий и наших людей. Я про это и вас хотела спросить, потому что до начала широкомасштабного вторжения высшее политическое руководство Украины постоянно декларировало о необходимости превентивных мер в отношении России, чтобы та не наступила и не совершила этот широкомасштабный акт агрессии. Но наши западные партнеры, мы видели, ограничились только с рассекречиванием своих разведывательных данных о том, что Россия готовит это наступление. Ну, собственно, Россия и напала. Недавно президент Украины Владимир Зеленский снова говорил о необходимости применения превентивных мер, чтобы Россия не применила то же самое ядерное оружие. Вот какие меры мы сейчас ожидаем от Запада, от наших партнеров? Готовы ли они действительно идти на эти превентивные меры? Потому что, извините, я затянула, но действительно, после Второй мировой войны все те организации, которые были созданы для обеспечения мира и безопасности, оказались абсолютно неэффективными перед одним диктатором. В таком случае, что остается у мира? Питання щодо реформування, в тому числі Організації Об'єднаних Націй, президент неодноразово говорив, і вже після повномасштабного вторгнення, да, і це дійсно дуже важливо, тому що якщо ті механізми існуючі не працюють, потрібно, напевно, що створювати щось нове або здійснити реформування існуючих інституцій. Да? Але якщо говорити про превентивні власне дії, то звісно, що потрібно посилення санкцій щодо Російської Федерації, в тому числі по відношенню до всіх банків, які працюють в Росії, тому що далеко не щодо всіх ще введені санкції, тільки щодо ряду насправді введено, да? І питання ж не тільки там у Свіфті там і так далі, да? Тобто ряд інших дій. Да, потрібно визнання Росії країною-спонсором тероризму з боку Сполучених Штатів Америки, да? Тому що тоді це означає, що будь-яка комунікація, в тому числі фінансові якісь комунікації і так далі з такою країною спонсором тероризму буде означати, що такі самі санкції будуть накладатися на тих, хто таку комунікацію здійснює. Да? І саме тому ми на рівні Сполучених Штатів наполягаємо на тому, щоб визнати Росію країною-спонсором тероризму. І це, мені здається, було б хорошою, насправді, превентивною дією по відношенню до Російської Федерації. Існують інші думки, що буцімто це призведе до того, що Росія взагалі з катушок зійде, але а хіба вона ще не зійшла? Якби з розуму, да? Хіба Путін не здійснює таких дій. Тому мені здається, і звісно, що це питання надання Україні і сучасних систем ПВО, сучасних систем
в тому числі озброєння, танків і так далі. Да? Є там кілька танків сучасних у світі. Один з них, наприклад, це Гепард німецький, і ми дуже потребуємо такої підтримки. Да? Тому однозначно нам для того, щоб перемогти, нам потрібна сучасна західна зброя. Да? І без цього якби ніяк. Тому це в тому числі є превентивним заходом по відношенню до Російської Федерації. Не дати їм можливості якби наступу, можливість відкидання їх з території України куди далі до кордонів Російської Федерації. Çok sağ olunuz, Тамила Ханум. Дуже дякую, що І я вам дякую. Siz de sağ olun. Sağ olunuz. Постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева була з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь з АТР.